співати, а й вільно висловлювати свої правдиві думки. Особливий занепад хорового мистецтва спостерігається у період адміністративно-командної системи і спостерігається тепер. У теперішньому житті створилися ножиці, мораль опустилася вниз, а техніка пішла вгору. І останнє. Україна тільки тоді розбагатіє матеріально, коли ми всі розбагатімо морально, культурно, духовно. Дух живе в серці, в душі, а не в словах. А сконцентровуються всі ці напрямки в єдиний вузол етнокультурної сутності українського соціуму, на думку маестро, в наступній його сентенції. Мабуть, мають бути створені такі умови, за яких культура могла би визначати політику, а не політика культуру. Зрозуміло, в чому сутність розуміння Павлом Івановичем Муравським поняття культура. Однак у дуалістичному світі існує дві протилежності, дисгармонійність яких з часом стає все більш загостреною. Україна поглинається процесами глобалізації і сутність їх у створенні технізованого суспільства. Адепти цієї ідеології цілком очевидно впевнені, що такою цивілізацією буде так же легко управляти, як і сучасними комп'ютерами. Гонитва за технічним прогресом у суспільстві через електронні засоби спілкування призвела до створення так іменованого віртуального простору, у якому перебуває сучасна людина. Візьмемо для прикладу хоча б розрекламовану ідеологію дизайну, що ним захоплюються зараз і українські мистецькі кола. У свідомості сучасної людини він зосереджується лише на зовнішніх візуальних ознаках. Внутрішній підтекст такої творчості досить часто залишається утаємниченим. Однак і зовнішніх ознак достатньо, щоб зрозуміти устремління дизайнерів до космічного, інопланетного і містичного. Наприклад, скидається на те, що в середовищі дизайнерів макіяжу панує естетика моргу. Улюбленим персонажем модельєрів є жінка вам, а для дизайну архітектурних форм – літаюча тарілка, піраміда, парус тощо. І все це, з їх точки зору, виглядає дуже сучасно. Але на завершення розділу «Набута на віку мудрість» у своїй книзі «Моя хорова школа» Павло Іванович Муравський цитує слова Тараса Шевченка. «Борітеся, поборете». Однак у цих словах є і продовження. Вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. І вся діяльність маестро, постулати його хорової школи висловлюють ще одну сутність української етноментальності – антеїзм. Як принцип зв'язку з рідною землею, вкоріненості у рідний ґрунт і життєвий світ за гайдетером свого дому, полю і храму. Згадаємо його біль з приводу того, що за кордоном Україну вважають частиною Росії, а найталановитіші діячі музичної культури протягом 18-20 століть опинялися в імперських столицях Петербурзі і Москві і славили їх своїми талантами. Однак висновок Павло Іванович Муравський робить саме на користь ідеї боротьби за національне відродження. Зважаючи на наш талановитий від природи народ, з його чесністю і працьовитістю, з його багатою мелодійною мовою, з його музичними і співочими здібностями, фахівці музичної культури зобов'язані робити все, щоб якомога швидше підняти нашу виконавську музичну культуру і національну культуру в цілому. У висновку ми розуміємо, що етноментальний антеїзм такої непересічної особистості, як Павло Іванович Муравський, зароджений у хліборобському характері його селянської родини, від образу матері, що постійно жила поруч із ним, до свого переходу у вічність, екстраполюється в архетип матері-землі, магна-матер, великої богині, аж до образу Пресвятої Богородиці і Богородиці Оранти, що є непорушною стіною захисниці українського народу. Нагадаємо, що Антей, син матінки землі Геї, у давньогрецькій міфології, міг бути переможним, лише відірваним від неї. Знаємо, що складний життєвий і творчий шлях Павла Івановича Муравського багато разів спокушав його покинути Україну, але не здолав його патріотизму
любові до рідної землі. Таким був наш маестро, таким лишається у своїй хоровій школі. Дякую. Дякую.